Вітаю у промову. За спечним та яскравим літом настає час золотавої, дощовитої, врожайної, мінливої осені. Якщо хочеться сказати «діло йде до осені», зробіть це українською. Йдеться чи береться до осені, іде на осінь, надходить, наближається осінь. Осінь завжди полонила своєю красою майстрів українського слова. Тож сьогодні пропоную згадати найкрасивіші слова, що описують барви осені. Багряна, барвиста, бурштинова, вітролетна, жовтозора, кришталева, ошатна, полум'яна, сльотава, сумовита, тужлива, туманна, яснолиста. Говоріть українською правильно та пам'ятайте народну мудрість. Курчат по осені рахують, або ж поки хвалько нахвалиться, будько добудеться. Що було – бачили, а що буде – побачимо. Восени й курчата – курми будуть, восени й горобець – багатий.